Далі повідомлення за кордоном. Сполучені Штати тимчасово припинили військову допомогу сирійським повстанцям. Про це повідомила агенція Reuters із посиланням на представників сил опозиції у Сирії. За їхніми словами, це рішення Центрального розвідувального управління США, хоча офіційних коментарів ще ніхто не надавав. Повстанці припускають, що згортання допомоги, яка охоплювала фінансування, навчання і постачання зброї, пов'язане зі зміною президента США.